Оцей будинок – це будівля у стилі модерн, так званий німецький модерн. Вона дуже виразна, одна у нас взагалі в Херсоні немає таких будівель у такому стилі. Я займався своїм проєктом по дослідженню херсонського модернізму. Мені подзвонили у той час, коли ти досліджуєш модернізм, тут руйнують модерн. Тобто ми почали захищати цю будівлю, щоб зупинити процес знищення пам'ятки. І це стало каталізатором загострення розмови про збереження культурної спадщини у місті Херсон. Ми викликали поліцію. Так, в принципі, це єдиний механізм, який можна робити зараз у наших умовах. Далі журналісти і інші люди в тому числі допомагали мені моніторити цю ситуацію. І тільки ми відійшли, тільки поліція поїхала, вони продовжили. Тут показовий був приклад у контексті, що чоловік він думав, що він чинить правильно. Він хотів робити ремонт на свій розсуд. Поклеїти якийсь пінопласт, а на нього зверху такі самі пінопластові архітектурні деталі зробити. Але це не відповідає технології реставрації. Реставрація виконується за технологіями часу, відповідно до якого будівля будувалась. Якщо нічого не змінювати, ми просто про культурну спадщину можна буде забути і забути також про місцевий туризм. Наша організація виступила ініціатором створення платформи громадських організацій саме для того, щоб посилювати вплив громадських організацій на місцеву політику, консолідувати наше громадянське суспільство і робити наш голос і нашу участь у процесах прийняття рішень більш впливовою і ефективною. Андрій стояв біля Старообрядницької 18 і захищав. Наша організація була в той час в іншому місці, але ми всі спостерігали, і все, що можна було на той момент робити, це просто надавати розголосу цій ситуації, максимально писати, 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 щоб всі знали, що там відбувається, і якось вплинути хоча б на те, щоб відреагувала громада. І перше наше спілкування було, щоб трошки ми могли більше дізнатися про нюанси всі законодавчі, про проблеми, що це не проблема одного випадку конкретного, що це набагато ширше. Є пропозиція створити у Херсонській міській раді робочу групу з збереження культурної спадщини. Перша мета – це створення діючого механізму з реставрації об'єктів архітектурної спадщини у місті Херсон. Тобто будівлі повинні реставруватися систематично за програмою. І усі ланки цього механізму треба створювати. Друга мета – це те саме в сфері охорони культурної спадщини. Тому що за пошкодження культурної спадщини передбачена відповідальність. І коли немає механізму відновлення реставрації культурної спадщини, механізм і відповідальності також перестає функціонувати. От якраз була репліка така, що ми маємо спочатку виховати покоління таких, знаєте, відповідальних, свідомих громадян, а потім будемо збережувати пам'ятки спадщини. Ну, тому можемо просто не встигнути їх зберегти. Тому я дуже хочу, щоб це вийшло в якусь таку системну роботу і якусь певну позицію міста по відношенню до своєї історії. І тут моя мотивація більше як той людини, яка хоче жити в місті Херсоні, буде жити, і я хочу це місто зберігати комфортним, гарним, з історичною своєю такою цінністю.